Люті пташки. Україна закриває лише до 10% потреб дронів на фронті, кажуть представники Центру підтримки аеророзвідки. Аби допомогти нашим захисникам нищити ворога, волонтери з березня цього року запустили виробництво ударних дронів. І дали їм назву «Люті пташки». Вітчизняні безпілотники презентували у Дніпрі. До проєкту запрошують долучатися всіх. Вони допомагають нищити ворога у повітрі, в морі та на суші. Дрони зараз одна з найважливіших потреб для фронту, кажуть волонтери. Тож в Україні 3 місяці тому запустили програму «Люті пташки» – збір коштів на ударні FPV-дрони. Маленькі дрони, камікадзе або бомбери – це наразі найефективніший спосіб вкладення грошей в знищення ворога, тому що дрон за 400-500 доларів може знищувати ворожу техніку, яка коштує мільйони доларів. FPV-дрони швидкі та маневрові. Вони здатні знищувати практично всі цілі на полі бою і мають позитивні відгуки від військових. Особливість цих безпілотників – вони легко перетворюються з ударних на розвідувальні. Вони вже опробувані у бойових умовах, тобто вони літають. Скажімо так, показують непогані результати. Ми адаптуємо цю платформу під замовника. Тобто він може комплектуватися як якимись набоями і бути атакуючим, або будь-яким електронним обладнанням, що надасть замовник. FPV-дрони мають спеціальні антени-підсилювачі для керування. Розробник Дмитро каже, вони забезпечують стабільність зв'язку та дальність польоту. Більш потужна антена, яка має всередині 2 підсилювача по 10 Вт. І при більшому потужному ребу дозволяє працювати і не втрачати дрони. Виготовляють дрони українські інженери. Саме вони, на думку засновниці Центру підтримки аеророзвідки Марії Берлінської, є сьогодні одним із найважливіших спеціалістів в країні. Тому що саме інженери можуть створити рішення, десятки, сотні тисяч ударних дронів, які будуть вибивати противника на сотнях кілометрів, на підступах до фронту. Саме інженери можуть забезпечити всю динаміку поля бою і вплинути стратегічно на хід війни. Виготовляти дрони готовий і Дніпро, наголосив мер Борис Філатов. Місто здатне знайти механізм, аби вкладати кошти в масове виробництво лютих пташок. Ми розуміємо, що розробка та виготовлення FPV-дронів – це війна майбутнього. І зараз держава працює у цьому напрямку, але я розумію так, що є бюджети і у регіонального місцевого самоврядування, і у територіальних громад. І тому ми всі повинні, скажімо так, об'єднати зусилля у цьому напрямку. Програма існує 3 місяці та вже є чим похвалитися, діляться волонтери. Наразі українські люті пташки знищили ворожу техніку на 1 600 000 доларів. Світлана Пархомук, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».